Добрий день! Я Циганюк Валентина Васильівна, методист Кірмінецького дитячо-юнацького центру Дністровського району Чернівецької області та керівник гуртка методист фольклорно-театрального гуртка «Манви». Хочу вам презентувати мій власний методично-практичний посібник «Бесарабська мальва». Сьогодні в умовах війни в позашкільних закладах пріоритетними напрямами роботи були і залишаються реалізація державної політики у сфері позашкільної освіти засобами компетентнісного підходу у вихованні підростаючого покоління, створення умов для гармонійного розвитку особистості, задоволення потреб дітей і підлітків у позашкільній освіті, організація їх оздоровлення, дозвілля і відпочинку, виявлення, розвиток і підтримка юних талантів і обдарувань, стимулювання творчого самовдосконалення дітей і юнацтва, національно-патріотичне виховання, головною метою якого є формування духовних цінностей українського патріота. На основі національних звичаїв, традицій, фольклору формувати в учнів почуття патріотизму, любові до України, її історичної спадщини – основне завдання на сьогоднішній день педагогів позашкільників, сприяти відродженню національної культури, збереженню збагачення духовних скарбів українського народу. У методичному посібнику «Бесарабська мальва» зібрано та систематизовано авторські напрацювання підсумкових, відкритих занять, концертів та театралізованих виступів. Також до нього увійшли захисти робіт на обласних конкурсах «Юних дизайнер», номінація «Театралізований виступ», конкурс української декоративної творчості, номінація «Театралізований захист роботи», за які вихованці-учасники отримали призові місця. Даний посібник складається з 4 розділів. Перший розділ – одноактні авторські п'єси для дітей молодшого шкільного віку. Другий розділ – театралізовані представлення творчих виробів декоративного житкового мистецтва на основі місцевих легенд, переказів, спогадів, старожилів. Сценарії третій – сценарії місцевих народних свят, обрядів та звичаїв. І четвертий розділ – розробка занять. Цей посібник розрахований для дітей молодшого шкільного віку. Театралізований представник творчих робіт, декоративного житкового мистецтва, сценарій народних свят, обрядів та звичаїв, розробки занять. У них представлені кращі апробовані матеріали, які керівники гуртків театрального та фольклорного мистецтва можуть застосовувати у своїй практичній роботі. Так, у посібнику узагальнено питання, що розкривають методику викладання основ сценічного мистецтва та практичного застосування набутих знань, умінь, навичок. У розділ одноактні авторські п'єси для дітей молодшого шкільного віку входять п'єси різної тематики, які навчають дітей толерантному ставленню один до одного, гуманному відношенню до навколишнього середовища, тваринного світу. Основна їх ідея – добро, милосердя, дружба, повага та інші позитивні людські якості. Для постановки даних вистав необхідно мінімум декорацій, незначні фінансові затрати у підготовці костюму та реквізиту. Пропоную вашій увазі от розділ. Новорічні пригоди в Чарівному лісі, наприклад, є така «Фея добра» п'єса, «Пташка щастя», «Чари негативи», «Легенди старого дуба». У творчій роботі, що увійшли у наступний розділ «Театралізовані представлення творчих виробів декоративного житкового мистецтва», написані з використанням місцевих легенд, кельмінці, Рома і Данка, народних бесарабських переказів та спогадів старожилів про сиву-сиву давнину. Бичок, іграшка-підставка, візерунки прабабусь на сорочках правнучок, царівна Подністров'я, різдвяна зірка. Наступний розділ – сценарії місцевих народних свят, обрядів та звичаїв. Включає розробки тематичних, традиційних, масових заходів, з якими вихованці фольклорного гуртка «Мальви» виступають перед гуртківцями «Дюц», батьками, учнями Кельменецького ліцею опорного закладу та громадськістю селища.
До цього розділу увійшли писанка Великодня, звичаї та традиції Бесарабії, стрітення свято, до четвертого розділу увійшли розробки підсумкових нестандартних занять різних типів, тематика яких відповідає зимовому та весняному циклу. Поєднано як традиційні, так і нетрадиційні форми роботи з гуртківцями із застосуванням інформаційно-комунікативних технологій, які розвивають творчість гуртківців, створюють атмосферу розкутості, емоційного піднесення. Народне свято зимового циклу йде в гості Святий Миколай. Звичай та обряди новорічно-різдвяних свят нашого краю. Матеріали підсумка побудовані з урахуванням вікових індивідуальних особливостей, відповідають соціологічним можливостям та відповідному рівню підготовки гуртківців. У даних напрацюваннях систематизовано різні види сценічного мистецтва – театр, фольклор, вокал, хореографія, художні читання. Вони сприяють розвитку уяви, фантазії, образного мислення, допомагають дітям розквірити свої індивідуальні можливості, розширюють їх кругозір, збагачують словниковий запас, виховують любов до рідного краю, повагу до його народних звичаїв та традицій. Тому пропоную даний посібник взяти до уваги і користуватися. Дякую за увагу!